Прокуратура Гродзенської області накерувала у суд кримінальну справу по обвинуваченні 41-годового росіянина, який так само має громадянство Молдови, у незаконному обороті з метою збиту наркотичних сродків, їх переміщенні през митну границю ЄАЕС. Під час розслідування встановлено, що діючи по попередній змові у групі особ, мужчина набив у Молдові амаль кілограм марихуани, а так само більш за 24 кілограми гашишу. Сховавши наркотики у своїм автомобілі, перевіз їх на територію Білорусі през пункт пропуску Біняконі, де був затриманий супрацовниками Гродзенської регіональної митні. Після вивчення матеріалу кримінальної справи у прокуратури Гродзенської області прийшли до вислови об обґрунтованості обвинувачення, наявності достаткових доказів, повним і об'єктивним дослідуванні околічності злочинства.